Представляли програми підтримки селян, розвиток у промисловості та план відродження непідконтрольних територій Донбасу. А ще стали на захист закону про люстрацію. Українські політики готуються до парламентських виборів. Які теми підіймали сьогодні? Дивіться в огляді «Україна обирає Раду». Українські чорноземи українським фермерам, державні дотації та дешеві кредити дрібним аграріям врятують села від вимирання, переконаний Олег Ляшко. Він сьогодні на Черкащині. Політик наголошує проти продажу землі іноземцям, а якщо частина українців все ж таки схоче продати пай, його має купити Державний земельний банк за ринковою ціною. Нашому українському селу треба інша доля. Це в кожному дворі корова, дотації по 5 тисяч гривень на корову, щоб не труїли пестицидами землю, бджіл, корів, людей, щоб не труїли. І не дати продати землю чужинцям. Господарем на землі повинен бути той, хто живе в селі, орендує цю землю, обробляє землю і податки платить до землі. Місцева людина. І щоб людина, коли працює в селі, нормально гроші отримав. Якщо людина хоче продати пай, ви купіть по нормальній, по хорошій ціні, щоб людина могла на ті гроші хату построїти. А вони довели до ручки людей, що людей немає і землю по 3 копійки, щоб забрати. Відновити вітчизняну промисловість, повагу до людей та створити гідні умови праці – це ключові пункти програми «Нова індустріалізація опозиційного блоку», заявив один з лідерів політсили Олександр Вілкул. Під час зустрічі з гірниками Західно-Донбаської шахти зауважив, програма має на меті забезпечити реальну енергонезалежність країни, збільшити об'єми видобутку вугілля і забезпечити шахтарів гідними зарплатами. В оппозиционном блоке те, кто прошел серьезный трудовой путь на шахтах и заводах. Поэтому я говорю с шахтерами на одном языке. Миллиард долгов сегодня по заработной плате перед украинскими шахтерами. В то же время предыдущая власть на 60 миллиардов купила угля за границей. Мы восстановим промышленность и дадим людям достойную работу с высокой заработной платой здесь, на родине. Сформувати нову стратегію щодо Донбасу пропонують у партії «Слуга народу». До її розробки залучили експертів, політиків та активістів. Результатом має стати план розвитку прифронтових територій та план повернення окупованих частин Донецької та Луганської областей. Та Дмитро Разумков наголошує, спершу слід повернути довіру людей, які проживають на непідконтрольних територіях. Страна – это именно люди, которые живут на своей родной территории, которая является их землей. Поэтому вернув людей ментально, а для этого, опять же, важен запуск правильной информационной политики, объяснив им реальное наше отношение, не то, что они поглощают со стороны пропаганды и СМИ, а то, как есть на самом деле, мы сможем вернуть их и уже потом, после этого, вернуть те территории, которые сегодня, к сожалению, являются временно оккупированными. Децентралізація, сучасна система освіти, державні послуги в зручному онлайн-форматі. Призупинення перетворень, які нині відбуваються в країні, матиме катастрофічні наслідки, переконаний Володимир Гройсман. Каже, в новому парламенті потрібні не просто нові обличчя, а люди, здатні ухвалювати ефективні рішення. У нас в команді кожна людина займає свій спектр. Да? У нас перекриті всі питання, які ми точно знаємо, що з ними треба робити. Абсолютно. Економіка, фінанси, освіта, медицина, адміністративні послуги, децентралізація, енергетика. Всі сфери у нас всі перекриті. То ми реально професійні люди, які можемо приходити. І у нас, в принципі, нормальна репутація. Захистити закон про люстрацію. Під стінами Конституційного суду сьогодні зібралися представники політичних партій та громадські активісти. Кажуть, якщо суд його скасує, у владу можуть потрапити одіозні представники режиму Януковича. А ще це споплюжить пам'ять українських героїв, додає лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко. Вони думають, оберуть нових суддів Конституційного суду і скасують закон про люстрацію. Чому? Щоб завести представників 5-ї колони у владу. Щоб проникнути в коаліцію, проникнути в уряд і вже зсередини уряду диктувати умови, які буде висувати Москва. Ну хіба ми можемо це дозволити? Після Революції Гідності, після жертв Героїв Небесної Сотні, після як в очі будемо дивитися батькам тих, хто віддав своє життя на фронті.
Відстояти честь героїв Майдану закликав і лідер «Голосу» Святослав Вакарчук. Нам потрібно відстояти все те, за що боролись люди, і те, за що загинула Небесна Сотня. І закон про люстрацію – це була принципова позиція, тому що ті люди, які брали участь і чиї руки в буквальному сенсі були в крові цих жертв, не мали права більше ніколи мати жодного відношення до влади в Україні. Юлія Бондаренко, сьогодні, канал «Україна».